Кадри, на яких люди чіпляються за літаки, що здіймаються з аеропорту Кабула, змусили говорити про Афганістан навіть тих, хто раніше нічого про нього не знав. Що це за країна, з якої так втікають? І як те, що відбувається, стало можливим? У цьому випуску ВОЗ розбираємось у непростій історії Афганістану. Ви дізнаєтеся, за що Афганістан називають кладовищем імперій? Як він став В'єтнамом для СРСР? Чому спочатку радянське, а потім американське вторгнення туди зазнали поразки? І як ісламській опозиції вдалося захопити владу на той момент світській країні? Але спершу підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Афганістан. Територія на 80% вкрита горами з перепадами температур від плюс 40 до мінус 20 із сніжними зимами. Не дуже курортна місцина, але імперії билися за неї від початку часів. Перші міста тут з'явилися, ймовірно, близько 5000 років тому. У першому тисячолітті до нашої ери територія майбутнього Кабула – частина першої Перської імперії – держави Ахеменідів. У четвертому столітті до нашої ери імперію завойовує Олександр Македонський, а згодом на цій території настають часи буддистських держав. Наступною сюди потрапляє релігія іслам у сьомому столітті разом з арабськими завойовниками. А в 1200-х землі захоплює Чингісхан з його армією кочовиків. Об'єднатись у власну державу афганці спробували лише у 18 столітті. Полководець Ахмад Шах Дурані проголосив державу пуштунів – основного афганського народу. Хоча на цій землі жили десятки етносів – узбеки, таджики, хазарейці, туркмени, перси. Але довго незалежними пробути не вдалося. У 19 столітті Афганістан опиняється поміж двох імперій – російської та британської – в їхній боротьбі за Центральну Азію. Перша англо-афганська війна починається після того, як 1837 року в Кабул прибуває російський резидент, а 1839-го британці у відповідь висувають з Індії велике військо. Англійці саджають на престол зручного монарха, але через 4 роки стається повстання. Британський контингент відступає. Мирного договору вистачає на 4 десятиліття. А потім Британію знову потривожила Росія. До кінця 19 століття вона приєднала до себе Середню Азію. І між нею й головним британським скарбом Індією залишається тільки Афганістан. До Кабула без запрошення приїжджають російські дипломати. З Індії знову приходить британська армія та змінює керівництво країни. Друга англо-афганська війна закінчується підписанням договору. Ніякої зовнішньої політики без Британії. Буде й третя англо-афганська війна. 1919 року новий емір Афганістану Аманула починає кар'єру з оголошення джихаду Британії та застосовує авіацію. Але вирішальної перемоги це не дає. Мир підписують через 2 місяці. Афганістан повертає собі право вести самостійну міжнародну політику. Аманула одразу цим користується. Він хоче дружити з Радянським Союзом. Ленін згоден. Емірат Афганістан отримує радянську допомогу. Мало хто знає, але в 1929-1930 роках Червона армія навіть провела в Афганістані 2 спецоперації проти моджахедів, чи, як їх тоді називали в СРСР, басмачів, які активно опиралися прогресивній політиці Аманули. За 10 років свого правління Аманула встигає проголосити Афганістан королівством, ухвалити конституцію, яка декларує рівноправність підданців, відкрити ліцеї, жіночу і дитячі лікарні та провести шлюбну реформу. Але найбільш наочне – він знімає хіджаб із власної дружини і закликає до цього інших. Ось так, наприклад, виглядають прогресивні жінки Афганістану 100 років тому, в 1920-ті. Пізніше до влади приходить король Захір Шах, ще більший реформатор. У Кабулі починає працювати університет європейського зразка. Країна отримує нову демократичну конституцію, що гарантує право голосу для всіх. Афганістан у цей час примудряється одночасно отримувати допомогу від супротивників у Холодній війні – США і СРСР. Все вільнішим стає положення жінок. Дружина Захір Шаха Хумайра з дочкою Білкіс і дружина прем'єр-міністра Мухаммеда Дауд Хана Заміна з'являються на публіці без традиційного покривала. І все більше жінок беруть з них приклад. Ось фотохроніка Афганістану епохи Падишаха. 1960-ті були дуже схожими і в Європі. З 1973 року прогресивного Захір Шаха, який правив країною останні 40 років, зміщує прем'єр-міністр і за сумісництвом двоюрідний брат короля Мухаммед Дауд Хан.
Поки король перебував з візитом в Європі, Дауд Хан оголосив себе президентом, але зрештою виявився справжнім диктатором. Ним були невдоволені і ліві, і праві. Тож через 5 років колишні соратники, військові з симпатіями до соціалізму, застрелили Дауда у власному палаці. До влади приходить журналіст Нур Мохаммад Таракі, марксист і друг СРСР. Таракі конфіскує землю в багатих і роздає бідним, анулює їхні борги перед позичальниками, чавить незгодних у стилі червоного терору, масовими арештами та озброєними зачистками. У країні розвивається культ особистості Таракі. Навіть радники з СРСР вважають, що він впадає у крайнощі. Зате Таракі намагається покращити жіноче питання. Встановлює мінімальний вік для вступу у шлюб – 16 років, забороняє примусові шлюби та викуп за наречену. У жовтні 79-го афганські газети повідомляють, що Таракі помер після важкої хвороби. Насправді, його задушили подушками люди його ж прем'єр-міністра Хафізули Аміна. Весь цей бурхливий 1979 рік і Таракі, і Амін благають СРСР допомогти військовою силою. В більшості провінцій відбуваються бунти ісламської опозиції. До них приєднуються військові. І все це за активної допомоги сусіднього Пакистану. Та коли наприкінці 1979 року Політбюро вирішує ввести війська, їхня перша ціль зовсім не бунтівники з провінцій, а узурпатор Амін. Спецгрупи КДБ і ГРУ, перевдягнені в афганську форму, беруть палац Аміна за 43 хвилини. Афганська преса повідомляє про повалення диктаторського режиму прогресивними силами. Радянські війська увійшли в країну рівно за 2 дні до цього – 25 грудня. Амін ще встиг їх привітати. Тепер вони займають всі великі стратегічні пункти. У головній газеті СРСР «Правда» для радянських людей пишуть пояснення. Контингент прийшов усього на 2 тижні. Передбачається, що у радянських військ психологічна функція, а воювати з противником буде армія нового демократичного Афганістану. Новий голова держави Бабрак Кармаль теж із соціалістів. Останнім часом він взагалі жив у СРСР. Але, як невдовзі виявилося, сам Кармаль боротися за країну був не дуже налаштований. Тож з 1980 року радянським солдатам довелося повноцінно воювати. Їхні противники, афганські повстанці, називають себе моджахедами – борцями за віру. Моджахеди не носять форми, тому їх легко сплутати з будь-яким місцевим селянином. І навіть підліток може виявитися тренованим бойовиком. Їхніх загонів – тисячі. Їм матеріально допомагають не тільки мусульманські держави, а й США, які дають гроші Пакистану на облаштування тренувальних таборів та на озброєння афганської опозиції. Радник Джиммі Картера Збігнев Бжезинський так писав про це президенту. Тепер у нас є шанс дати Радянському Союзу свою в'єтнамську війну. До речі, саме з такого тренувального табору в ряди моджахедів потрапляє доброволець Саудівської Аравії Усама Бен Ладен. Син мільйонера покинув навчання, щоб витратити весь свій статок на підготовку ісламістів. У 1988-му він створить власну організацію «Аль-Каїда». Вже з перших років зрозуміло, СРСР надовго зав'яз в афганській війні. Вигнати моджахедів не вдається. Попри те, що з середини 80-х в Афганістані перебуває вже понад 100 тисяч радянських солдатів. Новий керівник СРСР Михайло Горбачов готовий припинити непопулярну війну. В Афганістані терміново змінюють президента, найдіяльнішого шефа місцевої спецслужби Наджібуло. Афгано-пакистанські перемовини про врегулювання ситуації проводять у Женеві. Як не просить Наджібула залишити хоча б кілька тисяч бійців, радянські війська йдуть у лютому 1989-го. За 10 років афганської війни через неї пройшли 600 тисяч радянських громадян. 15 тисяч з неї не повернулися. В Афганістану втрати незрівнянно більші. Там 600 тисяч тільки загиблих. Без радянських військ соціалістичної влади в Кабулі вистачає на 3 роки. У 92-му до Кабула входять моджахеди. Починається ворожнеча пуштунських, таджицьких та узбецьких угруповань. За наступні роки в Кабулі зруйновано понад третину всіх будівель, вимкнено водопостачання й електрику. А до міста вже наближається нова сила – Талібан. На пушту це слово означає студенти, учні, медресе. Так само, як колись рух моджахедів – Талібан з'являється за сприяння іноземних держав – Пакистану, Саудівської Аравії, Катару та Арабських Еміратів. Іслам у новій організації настільки радикальний, що навіть моджахеди для них недостатньо релігійні.
Таліби сповідують радикальну версію деобандизму, нетерпимого до інакодумства руху сунітських мусульман, що зародився у Британській Індії у другій половині 19 століття. За пару років таліби відвоюють у маджахедів Старого Гарту країну, а 1996-го – і Кабул. Під час взяття міст таліби цілять по жилих кварталах. Згідно з їхньою ідеологією, мирні жертви в ім'я благої мети виправдані. У захоплених містах вони запроваджують радикальне трактування законів шаріату. Забороняється музика, телебачення, навчання і робота для жінок. Повертаються паранджа і публічне бичування. За всім стежить релігійна поліція, яка може побити прямо на вулиці чи влаштувати публічну страту. Зате безсумнівний прогрес відбувається у вирощуванні опійного маку. На початок 2000-х в Афганістані виготовляли 3/4 світового опіуму. Моджахеди жаліються на талібів світу. Їхній представник Ахмад Шах Масуд навіть виступає в Європарламенті, звинувачуючи талібів у тероризмі та прохаючи підтримки. 9 вересня 2001 року Масуда вбивають, а 2 дні потому в Америці відбувається найбільший теракт за всю світову історію. Терористи-смертники з угруповання «Аль-Каїда» захоплюють 4 пасажирських авіалайнери, 2 з яких врізаються у 110-поверхові хмарочоси Всесвітнього торговельного центру. Загинули 2977 людей. «Аль-Каїда» та її лідер Бен Ладен базуються саме в Афганістані. Таліби відмовляються видавати дружню організацію. Це стає причиною нової війни, цього разу американської. Доволі швидко американцям вдається відбити основні міста, відтісняючи бойовиків за кордон чи в гори. Але швидко спіймати Бен Ладена не вдається. Тільки 2011 року його зможуть вистежити та знищити вже на території Пакистану. США, як і СРСР, спробували побудувати в Афганістані нову державу. Тільки цього разу з рівними правами, парламентом і всенародно обраним президентом. Все це вимагає фінансових і людських ресурсів. Якщо першого року в Афганістані перебувало всього 8 тисяч американських військових, то через 10 років уже понад 100 тисяч. Стільки ж солдатів було в країні на піку радянської присутності. Війна обходилась у 100 мільярдів доларів на рік. А США ж паралельно воювали в Іраку. Тому з 2010-х США починають поступово скорочувати контингент. А 2019 року адміністрація Дональда Трампа відкрито вступає в діалог з талібами. В обмін на обіцянку Талібану не допомагати міжнародним терористам, США обіцяють зовсім забрати війська. США воювали в Афганістані 20 років, вдвічі довше, ніж СРСР. На цій війні побувало 775 тисяч американських солдатів, навіть більше, ніж радянських. Але загинуло все ж у 6 менше – 2400 людей. Чи програли американці в Афганістані? Радше так, ніж ні. США хотіли знищити світовий тероризм. І якщо це вдалося в особі Бен Ладена, то не вийшло з Талібаном. Не вдалася міжнародному контингенту і боротьба з опійним маком. Як не намагалися замінити його на зернові, наприкінці 2010-х його врожаї в Афганістані досягли пікових обсягів. 2017-го було виготовлено майже 10 тисяч тонн опіуму на 1,4 мільярда доларів. Це приблизно 7% афганського ВВП. І зрештою, як і СРСР, Штатам не вдалося побудувати нову державу. Без американської військової допомоги уряд не протримався і кількох днів.